Хто сказав, що я мала, що не маю сили? Я ж пиріг сама спекла, каші наварила. У духовці хай сидить мій пиріг з горохом. Я присяду лиш на мить, відпочину трохи. Тут вернулась мама наша, сплеснула в долоні. Пригоріла в тебе каша, пригоріла доню. Тісто вийшло пригливке, хоч ліпи конверти. І забула отаке, ще й горох зітерти. Та не плач, усе і так вийшло в тебе смачно. Свинка, півень і гусак будуть щиро вдячні.